Ну що ж, ми повертаємося, дорогі друзі, і знаєте, я хочу зараз поділитися щастям. Мені пишуть в соціальних мережах зараз. Марина Житнікова, дякую вам за те, що ви мені тут пишете. Мой золотой, прийду к тебе в студію, щоб ти со мною по Деріку танцював. Розумієш? От розумієш, глядачки хочуть зі мною танцювати. Ти бачиш, неспроста я тобі вимкнула Еріку, глядачки подивились на тебе і сказали, який же ти гарнюній, я тобі особисте життя влаштувала, дівчинко, з тебе подаруночок. Як легко, розумієте, завдяки соціальним мережам знайти контакти з людьми. Отак, люди знайшли і все, і вже. Ну що ж, поки від мені насолоджуся тим, що хоч хтось хоче з ним потанцювати під Еріку, я пропоную завершувати наш сьогоднішній ефір, тому що ефірний час вже спливає. Сьогодні разом з вами прокидалися Віктор Тяченко та Інна Савіцька. Ми вас дуже сильно любимо. Любимо вас і прощаємося з вами до наступного тижня, поки я когось я йду з демону. Давити просто. Дави мене. Давлю тебе. До наступних зустрічей.